вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Ні продажу землі. Хвиля протестів під таким гаслом прокотилася Україною. Вчора аграрії перекривали дороги у Чортківському та Збараському районах. Таким чином люди показували свою незгоду із запровадженням ринку землі. Давайте подивимося, як це відбувалося. Люди перекрили дорогу, ходять пішохідним переходом. Швидкі та пожежні автівки протестувальники пропускають. 76-річна Леся Микитин має 9 паїв. Жінка розповідає, чому проти продажу сільськогосподарської землі. Вимагаю не продавати землю. Так, геть руки від нашої землі. Ми самі знаємо, як своєю землею розпоряджатися. І хочемо працювати. Учасниця акції Ярослава відмовилась називати своє прізвище. За її словами, про акцію дізналась з інтернету. Розповідає, працює в агропідприємстві у Романівці. Має із сином 5 паїв. Це одне єдине, що залишилося у нас селян. Земля. Якщо вже продамо її, значить ми лишаємося взагалі без нічого. Дійсно, без нічого. І тоді ми ніхто, ми ж не будемо мати нічого. А як ми маємо вижити? Нам платять орендну плату, досить хорошу зараз на даний момент. І з чого люди виживають? Нам дають робочі місця. Микола Долотко – аграрій із Заліщицького району, орендує в селян Бур'янівки близько 1000 гектарів землі. Розповідає, чому долучився до акції. Не тільки я, вважаю всі трудівники мого села, мого підприємства, про те, що запускати або ринок землі на сьогоднішній день, так називаємо обіг землі, ще зарано. Чому? Перше, права ми отримаємо, а от грошей для того, щоб закупити цю землю, ми ніколи не зможемо на сьогоднішній день її мати. Якщо Верховна Рада прийме закон про обіг або ринок земель, сьогодні ні один житель наших сіл не зможе купити не 200 тисяч гектарів, ми не зможемо купити десяток, сотню або тисячу гектарів. Тому сьогодні, ясно, ми протестуємо проти цього. Такі ж акції сьогодні провели в 13 областях України, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Жінка розповідає про вимоги протестувальників. Відкликати подані законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення. Допоки на Сході точиться війна, допоки не закінчена децентралізація, доки немає чітких меж ОТГ. Якщо продаж землі, то тільки купець держава. Ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Коледняне Чортківського району. Також акція проти продажу землі відбулася у Романовому селі Збараського району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 фермерів та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. Володимир Мужевич каже, до акції в Збараському районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Требовлянського районів. Сьогодні протест аграріїв продовжився під Верховною Радою України, як повідомила Всеукраїнська аграрна рада. Сьогодні, 12 листопада, під парламентом аграрії вимагають у депутатів не підтримувати законопроект номер 2178-10. Власне, ми маємо інтерв'ю з Києва Марії Горбаль, співорганізаторки вчорашньої акції на Чортківщині. Давайте почуємо. Сьогодні в громадах більше податків, менше податків, більше зобов'язань, ніж прав і можливостей їх реалізувати. Тому країна, ну, в такій ситуації, коли неможливо відкривати ринок землі, у нас нема реалізованого проекту, законопроекту про народовладдя, у нас непоборена корупція. Тоді про що говорити, коли в судах жодна бабка ніколи не реалізує своє право на продаж землі тільки через те, що вона там не має ніяких прав. Якщо взяти Чернігівщину, то це взагалі жах. Я туди приїжджаю, люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, якщо вона получить 2000 доларів, це буде дуже добре. А на її середній пай складає
на Чернігівщині коло 6 гектар, 5,6. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2 тисячі доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Змогла б переїхати сюди, в Київ, до своєї доньки. До нашої студії ми запросили директора департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної державної адміністрації 2014-2016 років. Доброго вечора. Ну, от, власне, ще вчора ввечері після протестів у 13 областях України перекриття доріг було зрозуміло, що депутати сьогодні не внесуть до порядку денного законопроект про ринок землі, та все ж зібралися мітинги під Верховною Радою. На ваш погляд, чи цього тижня все-таки буде внесений цей законопроект до Ради, чи буде він, можливо, ще змінений якимось чином? Я думаю, що цього тижня він не буде внесений на розгляд, і маємо надію, так само, як і більшість громадян України, що він зміниться, що в нього будуть внесені зміни, які, принаймні, є значимими для населення України, а також на які нам вказують наші іноземні партнери, наші донори, Євросоюз, Америка. Ну, йдеться саме про законопроект 2178-10, який комітет з питань аграрної політики погодив. Так, наскільки ми розуміємо, це кінцевий з тих 11 законопроєктів, які були в Раді. Що тут не так в цьому законопроєкті? Ну, перш за все, ніхто з нас не може повністю аналізувати цей законопроект. Його немає, тому що так? Його немає. Як і більшість законопроєктів, та не тільки зараз, але вже останніх років з 12, в Україні ми маємо проєкт один, голосують за інший, публікують третій, виконують щось зовсім четверте. Перш за все, люди не мають конкретики. Як має виглядати ринок землі? Вириваються окремі тези, виривається окремий контекст. Ви за ринок землі чи ви проти ринку землі? За який ринок? Як він буде обмежуватися, як він буде регулюватися, хто буде керувати цим ринком і який держава буде мати вплив на цей ринок? Адже ринок буває і різним, але не завжди він буває чесним. Ми пам'ятаємо, як в Сполучених Штатах Америки, в індіанських племен скуповували цілі штати за пачку одіял, мішочок з тютюном і брязкальця. Щось подібне може бути і в нас, але ж і тоді був ринок, тоді була ринкова ціна, і зараз ринкова ціна. Так що ринок не завжди є чесним. Ну, власне, два запобіжника, про які йшлося останні кілька місяців, і всі обговорювали, це 250 тисяч гектарів в одні руки та можливість продажу землі іноземцям. Давайте проаналізуємо закон, власне, 2178-10. В нас є відеоматеріал невеличкий, і там основні тези щодо 250 тисяч в одні руки виокремлено, і потім проговоримо. Голова комітету з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський сказав кореспонденції Суспільного, що ухвалити комітет порадив проект закону номер 2178-10 від «Слуги народу». За ним купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані збути її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її в розстрочку до 5 років. Пане Леже, чи правильно ми розуміємо, що теза про 250 тисяч гектарів чи 200, як вже йшлося згодом, втратила сенс, тому що є відсоткові обмеження, так, 8% в межах області, 35% в межах громади, тобто навіть про монополію скупки земель однієї людини там в межах однієї громади не йдеться. Тобто цей запобіжник тут спрацював. А як можна сказати, що він спрацював? Адже є термін «або».
або так, або так, або так. Ви що думаєте, що людина, яка купить 250 тисяч гектарів в межах однієї області, декількох громад, не зможе довести в наших чесних, непідкупних, некорупційних судах, що закон передбачає або в її користь? Тобто або йдеться... Або 8%, або 0,5%, або 250 тисяч. Я скупляю і говорю, що закон говорить, що я можу купити до 250 тисяч. Ну і що, що я купив в межах однієї області? Ну, тобто, але є ж запобіжник, не більш... Розумієте, трактування закону, там немає конкретики. Навіть якби було сказано, що не більше 8%... Але не більше, так? Не більше, але не більше, але не більше. Але не більше, але цього але немає. І оце от одне слово, ну, казніть, нельзя помілувати, воно міняє повністю все. А ще раз говорю, на жаль, за свідченням наших іноземних партнерів, того самого керівника Сполучених Штатів, керівників ЄСу, наші суди настільки чесні і не корумповані, що в них можна довести, що 250 тисяч – це не 250 тисяч, а, напевно, 2 мільйони. Тобто, в принципі, те, що обмежили в одні руки і таке інше, не спрацює, на ваш погляд, через суди, через неправильне не те, що прописали. По-друге, ну, це просто скажена цифра. Тут нам наводилися і в статистиці, і прогнозовані ціни вартості нашої землі, яка, можливо, буде після введення ринку сільськогосподарських земель. Отже, ми очікуємо, що через декілька років, може, через 12 років, земля буде коштувати явно більше, ніж 10 тисяч євро за гектар. Отже, в одні руки не більше землі на вартість 2,5 мільярда доларів. Ну, багато ми знаємо наших підприємств, багато ми знаємо взагалі перечислених громадян, хто претендував би на те, щоб купити землі на 2,5 мільярда. Але ми говоримо про вартість умовну, яка може бути за кілька років. На сьогодні, ну, власне, директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів каже, що, в принципі, за його словами, гектар землі зараз коштує мінімум 22 тисячі гривень. Ну, тобто це невеликі гроші. І про ці суми, які говорите ви, може пройти дуже багато часу, щоб земля так виросла в ціні. Тобто на сьогодні це, в принципі, достатньо для того, щоб аграрій міг... Дуже злучне, влучне зауваження. Справа в тому, що нормативно грошова оцінка – це від 22 до, ну, до 35-40 тисяч гривень за гектар. Отже, вона дійсно невелика. Вона в межах плюс-мінус там тисячі доларів. Ринкова ціна – це в районі декілька тисяч доларів за гектар. Тут ми говоримо ринкову по... Ринкову по чому зараз купляють? Тому що, ну, ні для кого не секрет, що правдами і неправдами земля і зараз купляється, продається. Ну, в кінці кінців не тільки паї на ринку ходять, ходять і, звичайно, земля ОСГ. Вона продається без всяких обмежень. Отже, ціна дійсно низька зараз. Але ж в сусідній Польщі середня ціна гектара в районі 8 тисяч євро за гектар. В нас земля трошки краще. Відповідно, що виходить? Ми претендуємо на більшу ціну, але буде так само, як з, ну, старше покоління пам'ятає, як в 90-х роках роздавали ваучери, так звані, сертифікати, права майнові на підприємства. І розказували, що ви всі, робітники, станете власниками своїх підприємств. Мільйонерами просто. Всі будете мати прибутки, всі будете отримувати доходи з того підприємства, де ви працюєте. Ну, ви зараз бачите серед наших людей, власників, всі ці ваучери були скуплені за 5 копійок, за по ринковій ціні, до речі, по справедливій ринковій ціні. Зайшли в одні руки, зараз вони мають зовсім іншу ціну. Тому що, ну, не варто говорити про те, що один закон про ринок землі може забезпечити повністю його чесне і правильне функціонування. Ну, але про ринок землі йдеться ще з 2015 року, якщо я не помиляюся. Ще, напевно, тоді ви були керівником департаменту, тоді йшла мова про якісь інші норми, інші умови. Чому за такий великий час не можна було напрацювати? І, можливо, це якраз і є напрацьований ідеальний варіант того, щоб люди, які мають у власності свою землю, могли нею розпоряджатися на власний розсуд?
Люди, перш за все, повинні бути захищені в своїх правах. Якщо зараз ви отримуєте право розпоряджатися землею, ну, це такий, знаєте, мені недавно яскравий приклад навели. Давайте вам подарують в сумочці мільйон доларів і випустять погуляти десь в межах розмежування зони АТО. Ви донесете їх хоча б кілометр? Приблизно так само буде з землею. Люди вже бояться того, що буде проста ситуація. Взяв кредит, не можеш його віддати, але в тебе є земля. А яка там нормативна грошова оцінка? 22 тисячі? 30 тисяч? Так зараз чесний непідкупний суд зробить з тебе боржника і швиденько забере. Зараз великі підприємства аграрні потерпають від рейдерів, які приходять з судовими рішеннями, які віджимають, відбирають повністю все майно. Що говорити про ту бабцю в селі? Що говорити про селянина, який сьогодні має щось, завтра може мати нічого? Може стосуватися як землі, так квартири, так будинку, так автомобіля, ну тобто будь-якої нерухомості, так чи цінного майна, яке є у власності людини, якщо ви говорите про кредит, який неможливо повернути. Однозначно, якраз справа в тому, що... Та чому так ми не дорожимо квартирою в машиною, так, а землю ні? Тобто. Справа в тому, що якраз з землею маніпуляції будуть надзвичайно полегшені. Тому що ну, зараз ми стикаємося з тим, що люди не знають, на яких умовах вони віддають в оренду свою землю. Вони підписують папери, не розуміючи повністю їхнього змісту. Якщо ми беремо одну окрему людину, то ну, один пай в області – це в середньому по нормативно-грошовій оцінці в районі 50 тисяч гривень. Ну, щось не то підписав, ну, щось не то зробив. Пішов в поліцію, тобі знову ж таки поліція скаже, це цивільно-правові відносини, кримінальну справу відкривати не будемо. Відповідно, одна людина – постраждала. Постраждало 100 людей, 200, 300. Поставте це на професійний потік, як це колись було з ваучерами по підприємствах, обберіть в області 10 тисяч людей і отримайте хороший такий пиріг в сотню, 2 тисячі гектарів. Що він буде коштувати? Ну, все-таки в нас є правоохоронні органи, які також можуть за цим стежити і думати про те, що вже зразу прийде злодій, вкраде, ну також, напевно, завчасно. Я хочу, щоб ми ще почули коментар Володимира Зеленського, який вчора сказав про запобіжник щодо можливості купити українську землю іноземцями. Давайте почуємо. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Це ще одне застереження, крім 250 тисяч гектарів в одні руки, яке десь було гаслом опозиції до ринку землі. Ніби маємо тезу про те, що жодних застережень немає і що ми самі вирішимо, чи купувати іноземцям нашу землю, чи не купувати. Чи є тут застереження, на вашу думку? Так дуже просто. Сбербанк Росії, він російський чи український в Україні? Ну, власне, інвестиції російські, але, напевно, власне, але це ж українське підприємство. Воно зареєстровано в Україні згідно українських законів. Воно має реєстрацію в межах України. Отже, з юридичної точки зору, це українське підприємство. Але кінцеві бенефіціари – це росіяни. Чому не може так само бути з підприємствами, які скуплять землю? Кінцевий бенефіціар в Росії. Його топ-менеджмент виконує тут все, що завгодно. Це приватна власність, це приватна земля. Мені за міськомбайнів танки можна розміщати.
що завгодно. Наша держава проконтролює. Ну, якщо в це не вірять ні Європа, ні Штати, ні МВФ, ніхто, то чому ми повинні вірити? Що в нас вже все добре? Що в нас вже повністю працюють правоохоронні органи, суди? Ну, ще, напевно, не повністю. Ми тільки розпочали ці реформи, і коли вони закінчаться, коли ми всі побачимо успіх, коли не страшно буде нам дітей вигулювати вечором на вулиці, тоді, напевно, ми скажемо, що окей, реформи закінчились, можна переходити до ринку землі. А так зараз кінцевий бенефіціар може бути, як в більшості наших олігархів, десь на Кіпрі, в офшорній зоні. Податки? Забудьте про таке слово. Власне, скільки сьогодні тисяч гектарів землі ріллі чи сільськогосподарського призначення є в нашій області, які можуть підпадати під ринок землі, якщо він буде відкритий? Дивіться, якщо ми розглядаємо просто землі СГ призначення, всі разом, які є, під садівництво, під ОСГ, державна земля, будь-що, то їх більше мільйона. Якщо ми розглядаємо ту частинку землі, на яку рахунок якої продати. Зараз, яку зараз, яка зараз обмежена в користуванні, то це цифра більше, ніж півмільйона, точної цифри не скажу. Тобто пайової землі, яка використовується нашими аграрними підприємствами, десь в районі півмільйона, трошки більше. Оце, ну, більше, ніж половина всіх земель сільськогосподарського призначення. Якраз, але це досить великий кусок. Якщо ви кажете, що не таємниця, що землі зараз і так продаються, купуються та продаються, то чи нелогічно їх цей купівлю-продаж ввести в правове русло, і щоб ринок землі запрацював, і за яких умов він би міг бути відкритий, на вашу думку? Абсолютно логічно і справедливо було би надати нашим громадянам якраз право повністю розпоряджатися своєю землею. Але давайте скористаємося досвідом цивілізованих країн, які вже цей шлях пройшли, успішно пройшли. Ну, в Німеччині немає обмеження 250 тисяч гектарів, там є обмеження 500 гектарів в одні руки. І там не можна купити мені 500 гектарів, дружині 500 гектарів, діткам по 500 гектарів, ще тещі 500 гектарів. А якщо в нас так зробити, 250 тисяч на всю сім'ю, це вийде декілька мільйонів, напевно. Це Німеччина, яка обмежує дуже жорстко свій ринок землі. Але це ж демократична країна, повністю ринкова, і вона обмежує. А якщо ми візьмемо таку країну, як Ізраїль, спеціалісти з якого дуже часто розказують нам, як правильно створювати ринок. Там взагалі немає обігу сільськогосподарських земель. Вся земля державна. Тобто має бути державний банк землі, так? Чи... Земля, тобто держава лише може купувати цю землю. Давайте і подумаємо давати в оренду аграрії, про компроміси, які можуть бути. Зрозуміло, наші громадяни хочуть мати право розпоряджатися своїм майном. Це повністю законне право, яке їм гарантує Конституція України. Отже, громадянин України повинен мати право продати свою землю. Питання, кому і за скільки? Ми вже говорили про нормативну грошову оцінку. 22, 30 тисяч, 35. Це не гроші. Нехай держава викупляє нашу землю. Нам керівництво держави говорить про майбутню ціну на землю в районі 10 тисяч євро. То давайте почнемо це завтра. Завтра громадянин України буде мати право піти і написати заяву там в Держземагентство, Держгеокадастр, ну, яка назва буде, що я хочу продати державі свою землю. От по такій от чудовій ціні, яка скоро буде. 10 тисяч євро за гектар. І нехай держава купляє. Якщо держава купить по такій ціні в мене землю, то апріорі вона не зможе віддати її в оренду за 5 копійок комусь. Отже, буде справедлива оренда для орендаря. Будуть податки справедливі. Буде наповнення бюджету. Це компроміс, який задовольняє, на мою думку, всі сторони повністю. І селянина, який хоче продати, і державу, яка не втратить контролю за державними землями, ну і навіть бюджет, який не втратить надходження коштів. Тобто питання в тому, що купувати має держава, і ціна має бути висока. Так, однозначно. Ринок землі потрібен, але за таких умов, які ви називаєте. За умов справедливих. Є дуже багато в світі прикладів якраз справедливого ринку землі. Ну, а є приклади і невдалих реформ земельних.
Ну, власне, сьогодні відбулися пікети під Верховною Радою, вчора перекривали дороги, і, власне, сьогодні відбулася робоча зустріч керівників депутатських фракцій Тернопільської обласної ради, і, власне, вони вирішили відстоювати позицію жителів краю та повторно звернутися до керівників держави з вимогою не продовжувати поспішний ринок землі без належних напрацювань, необхідних ринкових механізмів та законодавства. Тобто, просять продовжити мораторій, зокрема, депутати від «Батьківщини» просять зробити це до 2025 року. Скажіть, яким чином можуть впливати звернення депутатів обласних рад, звернення людей, пікети під Верховною Радою? Чи вже вплинуло на те, що відтермінували цей розгляд? І, в принципі, що до кінця року ми можемо почути про ще одне продовження на рік, скажімо? Знаєте, мораторію. Я вірю, що зараз у Верховній Раді зібралися адекватні люди, які чують свого виборця, чують голос народу. А індикатором якраз настроїв виборця є звернення районних рад, обласних рад, громад, а також і стихійні виступи акції громадянської непокори. Це все речі, які кажуть депутату, міністру, президенту, я не згодний. Почуйте мене, послухайте мене. Власне, ми додамо, що 55% жителів Тернопільщини проти ринку землі. Про це повідомив соціолог Андрій Гірняк. У липні цього року він провів соціологічне дослідження, опитав 2000 жителів нашої області. Похибка дослідження становить менше 2%. Це була програма «Тема дня». Ми говорили про те, що відбувається сьогодні під стінами парламенту, де аграрії з Тернопільської області та всієї України протестують проти впровадження ринку землі в Україні. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. На все добре.